Привіт, друзі! Ну, 100% з вами щось таке бувало. Ви відчиняєте холодильник, берете пляшку молока, нюхаєте, все нормально, запах свіжий. Але потім дивитесь на кришку і бачите, термін придатності минув 2 дні тому. І рука сама тягнеться до смітника. Ну, гаразд, може не з молоком, кислий його варіант багато для чого ще знадобиться, але ж бувало щось таке. Ми певні, що більшість із вас хоча б раз у житті так діяли. Нюх каже їстівне, логіка каже викидай. І ми зазвичай дослухаємось до логіки, точніше віримо в ту маленьку дату, надруковану на упаковці. А що як ця дата не наукова істина, а просто цифра? Цифра, яку хтось обрав, керуючись геть інакшими міркуваннями, ніж ваше здоров'я. Сьогодні розберемося, що насправді означають терміни придатності, хто і як їх установлює, чому українське законодавство суттєво відрізняється від американського, і як ці дати щороку змушують нас викидати мільярди гривень їстівної їжі. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Звідки взагалі взялися терміни придатності? Щоб зрозуміти сьогоднішню систему, треба повернутися на 100 років тому. До початку 20-го сторіччя люди купували їжу цілком інакшим чином. Молоко від сусідки, яка тримає корів, хліб у пекаря, з яким знайомі особисто, м'ясо на ринку, де одразу видно, чи свіже воно чи ні. Жодних дат не потрібно, покупець і так розумів, що перед ним. Але потім настала індустріалізація. Мільйони чоловік переїхали до міст. Їжу почали виробляти на заводах, звідки вона подорожувала сотні кілометрів до полиць магазинів. Між коровою і склянкою молока з'явилися завод, цистерна, склад, вантажівка, розподільний центр і супермаркет. І покупець уже не мав жодного уявлення, коли саме ця їжа була виготовлена. Ось тут і виникла потреба якогось позначення. Перші спроби датувати продукти з'явилися в 1930-ті роки. І тут до легенди входить людина, від якої цього найменше очікуєш. Аль Капоне. Так, той самий чикаський гангстер епохи сухого закону. Коли у США заборонили алкоголь, то Капоне заробив мільйони на нелегальному виробництві спиртного. Та коли заборона стала добігати кінця, йому знадобився новий бізнес – легальний. Згідно з популярною легендою, історичних свідчень щодо цього немає. Хтось із родини Капоне захворів після прокислого молока. Злий і розчарований гангстер вирішив сам виправити ситуацію. На той час він, і це якраз історичний факт, мав частку у молокозаводі Meadow Moor Dairies і підтримав петицію до Чикаської міської ради зобов'язати всіх виробників молока штампувати на пляшках дату «вжити до». Пропозицію схвалили. Можливо, Капоне просто скористався нагодою, адже маючи монополію на обладнання для маркування, він автоматично контролював би весь молочний ринок Чикаго. Та навіть якщо реальна мотивація була суто комерційною, то результат виявився корисним. Люди вперше побачили на упаковці дату і зрозуміли, що за свіжістю можна стежити. Масово ж терміни придатності поширилися аж у 1970-ті роки, коли споживачі в розвинених країнах почали купувати дедалі більше перероблених продуктів і вимагати більшої прозорості від виробників. Тепер найважливіше для нас із вами – як це працює в Україні. 2019 року в Україні набув чинності закон про інформацію для споживачів харчових продуктів. Його опрацювали разом із експертами Євросоюзу, і фактично він привів наше законодавство у відповідність до європейських стандартів. Цей закон установив 3 різні поняття, які часто плутають. Перше – краще спожити до чи краще спожити до кінця. Це так званий мінімальний термін придатності. Він означає, до цієї дати виробник гарантує, що продукт зберігатиме свої смакові і якісні характеристики. Після цієї дати продукт може почати втрачати смак, текстуру чи аромат, але не обов'язково стати небезпечним. Друге – вжити до. Оце вже інша категорія. Її ставлять на продукти, які через свої мікробіологічні властивості швидко псуються. Сире м'ясо, охолоджену рибу, певні молочні вироби. Закон чітко каже, після дати вжити до продукт може становити небезпеку для здоров'я. І третє – дата заморожування, яку вказують окремо на заморожених продуктах. Здавалося б, усе чітко і зрозуміло, та є одна деталь, про яку більшість покупців не знає. Закон передбачає, що для певних продуктів мінімального терміну придатності взагалі можна не вказувати. Серед них свіжі фрукти і овочі, вина і напої міцністю понад 10%, оцет, сіль, цукор у твердому стані, а також хлібобулочні вироби, які зазвичай з'їдають упродовж 24 годин після випікання. Це логічно, навіщо штампувати
наштампувати термін придатності на мішку солі чи на плясці доброго вина, яке від часу тільки поліпшає. Проте є ще одна важлива річ, яку треба розуміти. В Україні термін придатності встановлює сам виробник. Держава зобов'язує його вказати цю дату, але не диктує, якою вона має бути. Виробник проводить власні дослідження або ж орієнтується на нормативні документи за своєю галуззю і сам вирішує. Хтось проводить ретельні лабораторні дослідження. Мікробіологи ставлять зразки продукту в різні умови зберігання, відстежують, коли починається розмноження бактерій, коли змінюються органолептичні показники, запах, смак, текстура. На основі цих даних і встановлюють дату. Та не всі виробники такі сумлінні. Дехто просто бере аналогічний продукт конкурента і ставить таку саму дату. Інші свідомо знижують термін, щоб ви купували частіше. Заодно нижчий термін може приваблювати довірливих поціновувачів натуральних складників. Мовляв, у продуктах із незначним терміном придатності немає жодної страшної хімії. А ще є чинник убезпечення від відповідальності. Виробник гадає, якщо хтось отруїться і доведе, що їв мій продукт у межах терміну придатності, то я матиму проблеми. Тому краще поставлю нижчий термін. Хай ліпше людина викине зайвий продукт, аніж я матиму судовий позов. Таким чином, реальний термін придатності більшості продуктів значно довший, аніж указаний на упаковці. Виробники закладають консервативну оцінку і навмисно, і через обережність. В Україні закон щодо протермінованих товарів у крамницях суворий, принаймні на папері. Цивільний кодекс України і закон про захист прав споживачів прямо забороняють і не лише продавати товар із закінченим терміном придатності, а й навіть виставляти його на полиці. Навіть якщо він просто лежить і чекає, це вже порушення. За продаж протермінованого товару передбачено штраф у розмірі 200% від вартості залишку партії. А якщо крамниця відмовляється повертати гроші покупцю за протермінований товар, то штраф зростає до 10-кратної вартості продукту. На практиці, звісно ж, все складніше. Ми всі бачили в супермаркетах продукти, де термін ось мине, або ж вже минув, а їх просто перемаркували. У таких випадках маєте повне право вимагати повернення грошей або заміни товару. А якщо відмовляють, то поскаржитися до Держпродспоживслужби. Повернімося до двох ключових позначок і розберімо, де реально є ризик, а де його немає. Вжити до – це справжня межа. Сире куряче філе, охолоджена риба, паштет, м'ясні напівфабрикати. Мікробіологія тут необлаганна. Певні бактерії, зокрема сальмонелла чи лістерія, можуть розмножуватися навіть у холодильнику. Тож після критичної миті ризик харчового отруєння зростає суттєво. Тут нюх не врятує. Небезпечний продукт може мати цілком нормальний вигляд і запах. Не ризикуйте. Краще спожити до – це кардинально інакша категорія. Це якісна, а не безпекова позначка. Гречка, рис, макарони, консерви, сухофрукти, мед, кава, заморожені овочі. Більшість цих продуктів після зазначеної дати може втратити дещицю смаку чи текстури, але не становитиме загрози для здоров'я, якщо її зберігали правильно і вона має нормальний вигляд. Мед, наприклад, за правильних умов зберігається сторіччями, і це не перебільшення. У давньоєгипетських гробницях знаходили мед, який налічує тисячі років, і він був їстівним. Ну, принаймні лабораторні дослідження на це вказують. Сіль, цукор, оцет взагалі фактично не псуються за правильного зберігання. Кава після терміну просто втратить частину аромату, проте не стане шкідливою. Твердий пармезан або витриманий чеддер загалом покращується з часом. Виробники, встановлюючи термін, орієнтуються на найгірший сценарій зберігання. Вони міркують. А що як покупець залишить продукт у теплому місці? А як пошкодить упаковку? А як не дотримається умов? Але сучасне пакування – це сам собою потужний консервант. Вакуумна упаковка для м'яса чи сиру. У ній немає кисню, без якого більшість бактерій просто не спроможна розмножуватися. Упаковка з модифікованою атмосферою, де кисень замінений на суміш азоту і вуглекислого газу, суттєво гальмує окиснення і ріст мікроорганізмів. Натуральні консерванти – сіль, цукор, оцет, олію – людство використовує тисячоліттями саме тому, що вони реально працюють. Мариновані огірки, квашена капуста, в'ялена риба, джем – усі ці продукти можна зберігати місяцями чи й роками. Дата на банці з варенням, яке зварила ваша бабуся, то питання смаку, а не безпеки. Ну, гаразд, інколи й безпеки. А бувають і геть унікальні випадки. Скажімо, наша редакторка особисто знайома з людиною, здатною зіпсувати абсолютно які завгодно харчі через неправильне зберігання. Тож будьте уважні, коли наступного разу розкладатимете вдома щойно придбані продукти. За даними Організації Об'єднаних Націй, 2022 року людство викинуло понад 1 мільярд тонн їжі. Це 1/5 всього, що було вироблено для споживання.
Щодо України, за даними ООН, середній українець викидає приблизно 76 кілограмів їжі щороку. Це дані за 2020 рік. Можливо, що після початку повномасштабного вторгнення Московії ситуація частково змінилася. Харчові відходи – це не просто гроші у смітнику, це вода, використана для вирощування продукту, пальне, яке спалили при транспортуванні, земля, яку використали для вирощування, і зрештою метан, який виділяється на сміттєзвалищах під час розкладу органіки. За підрахунками ООН, харчові відходи відповідальні за від 8 до 10% глобальних викидів парникових газів. Це майже у 5 більше, ніж уся авіація на планеті. І значна частина цих утрат – прямий наслідок нерозуміння того, що написано на упаковці. Частина країн уже зрозуміла проблему і діє. Велика Британія прибирає позначку «Best Before» з десятків категорій продуктів – яблук, картоплі, консервів, саме щоб знизити харчові відходи. Відтепер люди мають орієнтуватися на зовнішній вигляд, а не на дату. Японія, відома своєю культурою якості, також переосмислює підхід. Там активно пропагують концепцію мотайнай – невикидання того, що ще придатне. Данія пішла ще далі і відкрила мережу магазинів, де продають винятково продукти з простроченою чи майже протермінованою датою «краще спожити до» зі знижками від 30 до 50%. Ці маркети набули чималої популярності. Євросоюз, до норм якого Україна поступово адаптує своє законодавство, давно розмежовує безпекові і якісні дати. Власне, наш закон 2019 року це і відображає. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. А тепер до найголовнішого. Ваші органи чуттів – це мільйони років еволюції, адже людство виживало впродовж тисяч років без жодних дат на упаковках. Отож, нюхайте! Молоко пахне кислим – це однозначна відповідь. Зіпсоване м'ясо має різкий неприємний запах. Протухла риба – взагалі не переплутаєш. Але є виняток. Небезпечні бактерії на продуктах із позначкою «вжити до» можуть не давати запаху. Тому правило нюхайте не для сирого м'яса і риби. Дивіться, пліснява – це очевидний сигнал, але тут є нюанс. На твердих сирах невелика пляма плісняви зверху – то не причина викидати всього продукту. Відріжте сантиметр навколо плями і решта безпечно, зокрема, якщо це проходитиме термічну обробку. На м'яких сирах, умовному кетчупі і вологих продуктах будь-яка пліснява означає викинути все. Текстура – слизький огірок або слизька морквина у смітник, осілі шари на дні соку часто просто осад, а не ознака псування. До речі, на пакуванні ліків на рослинній основі ви теж можете побачити саме цю заувагу. Можливий незначний осад. Її можна прочитати на етикетках натуральних сиропів, рослинних екстрактів, гідролатів або ветеринарних препаратів. Натомість, якщо осад виник у нетиповому продукті чи має пластівчасту структуру, то ліпше ним не користуватися. Смакуйте обережно. Якщо щось має нормальний вигляд і запах, то невеликий ковток не уб'є. Тіло миттю дасть сигнал, якщо щось не гаразд. І ще одне правило, яке об'єднує все сказане досі. Умови зберігання важливіші за дату. Йогурт, який пролежав день-другий за кімнатної температури замість холодильника, може зіпсуватися до закінчення терміну. Твердий сир, загорнутий у пергаментний папір і покладений у холодильник, може простояти кілька тижнів після дати «краще спожити до». Ось ми й зрозуміли, що термін придатності – це корисна інформація. Проте це не абсолютна істина і не наукова константа. Вжити до поважайте. Краще спожити до – це рекомендація. Навчіться читати продукт, не лише етикетку. Людство упродовж тисячоріч харчувалося без жодних дат і мало непогані шанси на виживання. Наші предки довіряли очам, носові і досвіду, і ми теж можемо це робити. І ще один аргумент, який надзвичайно резонує сьогодні. Коли українці щороку викидають мільярди гривень їстівної їжі лише тому, що не розуміють різниці між вжити до і краще спожити до, то це не просто особиста проблема кожної родини. Це ресурси, які могли б поліпшити наше життя. Тому наступного разу, коли рука потягнеться до смітника через дату на упаковці, зупиніться. Подивіться, понюхайте, подумайте, можливо, ця їжа ще не закінчила своєї історії. Якщо відео було корисним, то поставте вподобайку і напишіть у коментарях, що ви думаєте щодо цього. Ну і ми, маючи вже певний досвід щодо своїх відео, у коментарях передбачаємо масовий прихід гейтерів. Але ми їх уже давно не бачили, тож навіть трошки сумували без них. Якщо ви одні з них, то не стримуйтеся, буде весело. А з вами була Історія на тарілці. Побачимося!